про церкву, дерусифікацію та роботу на окрузі будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії народний депутат України Ігор Гусь. Рада вас бачити сьогодні у нашій студії. Власне, анонсувала, що будемо говорити про церкву з політиком станом на нині. Це політична тема чи ні? Я думаю, що так. В наших реаліях сьогодні це політична тема, тому що, ви ж бачите, процеси, які відбуваються в країні, окрім фронту, іде така, в правильному розумінні, тотальна спроба українців відкараскатися від будь-яких зв'язків з Російською Федерацією. Економічних, культурних, інформаційних і в тому числі релігійного характеру. Тому, як на мене, коли хтось каже сьогодні, що це не справа політиків, значить, чи не тільки політиків, а кого тоді справа втручатися в ті чи інші релігійні питання, хоча це не зовсім релігійні питання, це питання, як на мене, сьогодні національної безпеки. Тому що наявність в Україні церкви достатньо великої, яка має прямий зв'язок з Російською Федерацією, з Москвою, різного роду цей зв'язок, це загроза для української держави на перспективу. Знаю, що є ініціативи, в тому числі «Єднаймося», яка допомагає громадам перейти в Православну Церкву України. Розкажіть детальніше про цю ініціативу, як вона працює. Ну, дивіться, був запит неодноразово, і навіть сьогодні, от зранку, звертаються окремі громади в окремих селах про те, що допоможіть. От ми зібралися, ми готові перейти з Української Православної Церкви Московського Патріархату до Православної Церкви України, але юридичні питання, як оформити там, значить, збори, що потрібно для того, щоб там в ЦНАПі швидше прийняли документи і передати в військово-цивільну адміністрацію і так далі. Для цього ми, власне, зробили таку кампанію, сайт, де виклали всю цю максимальну інформацію. І дуже важливо, відкрили гарячу лінію, да, коли люди можуть за двома телефонами звернутися і їм роз'яснить людина, яка компетентно знає, що треба робити крок за кроком. На жаль, ми не можемо персонально, я в тому числі, виїжджати там по селах, тому що моя думка така. Це справи дійсно громад і парафій в тому чи іншому селі. І коли люди чекають, що хтось зверху приїде там і розбереться в питанні переходу, це не зовсім правильно. Хоча, звичайно, я теж би підтримав би з задоволенням закон про заборону Української Православної Церкви Московського Патріархату. Такий закон зареєстрований в парламенті. На превеликий жаль, його не виносять до зали. Ну, є аргументи, очевидно, в монобільшості певні. Але станом на сьогодні є юридичний такий перелік дій, які може зробити будь-яка парафія. І ви знаєте, що вже приблизно 35 таких парафій з часу повномасштабної війни на Волині. Ми другі в Україні після Хмельницької області, які, власне, це зробили. Буквально, по-моєму, через позаминулу неділю таких парафій в одну неділю було 8. Тому, власне, ми, моя команда, робимо максимально все можливе для того, щоб люди в максимально швидкий такий спосіб змогли самоорганізуватися, перейти до Православної Церкви України. Попереднього тижня ми знімали, напевно, теж, от як ви сказали, зо 8 церков про переходів, так само я знімали слідкую. Цього тижня. Ви тут в топі. Але нюанс в тому, що ж дуже багато є людей, які постійно кажуть все-таки, що там не канонічна церква, ще щось таке. І є, зрештою, ще понад 700 парафій, які не наважуються перейти. Чому так? Дуже багато прикладів, дуже багато аргументів, але я вам скажу таке. Перше, насправді там, де створюються ініціативні групи, от де люди збираються і кажуть, слухайте, наскільки може тривати ситуація, коли ми будемо поминати Кирила, який фактично благословив війну в Україні, наскільки ми будемо підтримувати цю історію, де люди збираються, на 90% там є позитивний результат. Є села, де поки люди зважають, думають, хтось не хоче там іти всупереч сусіда, да, розумієте, такого характеру. Але мені здається, що ця хвиля, вона якби розпочинається. Для багатьох, до речі, був аргумент і є. От війна триває, давайте після війни. Натомість я завжди в таких дискусіях кажу, а до війни? Ви не знали цю ситуацію і не могли самоорганізуватися, коли не було повномасштабної війни, так би мовити. Тому я думаю, що цей процес буде набирати ваги. Дуже складно, звичайно, на Поліссі. Там одиничні випадки є переходу. Це можна цілу програму говорити годинно про проблему Полісся в плані ідентифікації, в плані розуміння, в плані там якихось тяглості і так далі. Більше це все-таки Луцький район, Володимир-Волинський район, от вони якби попереду.
Тому, в принципі, мені здається, що в такий час, як сьогодні, коли всі розуміють, що робить Російська Федерація в Україні, залишатися вірним ОПЦ Московського Патріархату – це злочин. Це моя точка зору. Ну і зрештою, ви сказали, що ми другі після Хмельницької області, але якщо говорити ще там про колишні райони, то після того, як прийняли Томос, то все-таки Горохівщина перша лідирує по переходах і тішимося, що це, власне, на Волині таке відбувається. Це рекорд в час 19-го року, там дуже багато, але не все так просто. От ви показували репортаж в селі Ржищів, де там якби свої йдуть моменти. Ну, ще раз хочу підсумувати. Я переконаний, глибоко переконаний, що сьогодні іншого варіанту немає. Православна церква України визнана Вселенською Патріархією. Вона канонічна. Так, процес визнання іншими церквами триває. І після цієї війни я переконаний, що він пришвидшиться. Сьогодні визнали 4 інші церкви православні. І взагалі, знаєте, от дискусія йде головне. Ви в нас заберете церкву. Да ніхто не забирає церкву у громаду. Це громада переходить до Православної Церкви України, наприклад, священником, і фактично все, що зміниться, це розрив з Москвою, раз, це служба на українській мові, це логічно, це нормально, ми українці, ми сьогодні розуміємо, слухайте, старослов'янську, хто розуміє, хто нею може говорити, це мова, якої фактично не існує, це мертва мова. І, можливо, ще там якісь невеликі моменти. Все інше – є базиси, які незмінні, да, вони ідентичні, тому що це православ'я, яке визнане там якби в світі і тому подібне. Тобто ніяких там ніхто не вимагає там покаяння, як колись там, знаєте, в Московському Патріархаті, якщо ти повертаєшся, ще щось. Цього немає. Чому кампанію ми назвали? Єднаємося, да? Тому що країни сильні, от зокрема Польща, тоді, коли є базова церква, да, велика, вона єдина, так католицька у них. Ну, в нас є греко-католицька церква, але якщо ми говоримо православ'я, я вважаю, що повинна бути велика, потужна, проукраїнська з центром у Києві церква. Якщо говорити про церкву, це одна з таких частини дерусифікації в Україні, і насправді мене дуже тішить і багатьох, з ким ми говоримо з інших міст, що от Володимир встигли перейменувати до початку повномасштабної війни, і вона не стала поштовхом. Що зараз відбувається в громадах саме от в цьому напрямі, бо знаємо, що і вулиці змінюються, і там десь танки зносять, ще щось таке. У нас все в цьому плані, як на мене, в моєму окрузі гаразд. Тобто, дійсно, ми ми повернули історичну назву в кінці грудня рішенням Верховної Ради. Зараз іде процес, власне, вже перейменування району. Тобто, з Володимиро-Волинського в Володимирський. Це теж важливо. Я розумію, війна, але це паперові справи, вони не потребують великих, якби, там, залучення, там, ресурсів і так далі. Зняли танк в Володимирі. Це важливе принципове рішення. Танк, який дивився на Устилух, на Європейський Союз, на Польщу. В Радянському Союзі це було зрозуміло, що там десь є такий НАТО, значить Захід. Сьогодні це було недоречно. Я дякую міському голові, що він проявив принципову позицію. Зняли постамент воїнам-прикордонникам, НКВДистам, який десь там стояв, декілька раз переносився, і вони могли де діти, його сьогодні зняли. Змінили нумерацію, да, 1939-45, це правильна історія, початок Другої світової війни, познімали ці радянські зірки. І зараз триває етап узгодження з громадою, перейменування вулиць. Їх достатньо багато. В Володимирі там до 40, в Нововолинську близько 50. Дали на суспільне обговорення. Очевидно, врахують позицію сьогоднішніх викликів. Це і вулиці, наприклад, там Героїв Маріуполя, Чернігова, Харкова. Я думаю, що можна окремо виокремити там полк Азов, який сьогодні, ви знаєте, як героїчно тримає оборону Маріуполя. І думаю, сподіваюся, що сьогоднішні події, що вони лишаться все-таки живими, за жодних обставин. Тут критики жодної не може бути. Хлопці просто і дівчата проявили просто неймовірний героїзм сучасності, так би мовити. Тому процес іде. До речі, ми з колегами, з Іриною Констанкевич і Вячеславом Рубльовим на минулому тижні написали листа спільного кожній громаді в області, де виклали список. Загалом їх 836, по-моєму, вулиць, які варто було б перейменувати. На жаль, не в всіх громадах іде процес. От ми, колеги троє, об'єдналися і звернулися до всіх громад проханням, конкретно от надали там їхні села, їхні якби населені пункти, де важливо це зробити.
В мене таке дуже традиційне запитання, але дуже багато суперечок стосовно цього, тому що декомунізація, зрозуміло, дерусифікація багатьом все-таки не дуже. І багато є людей, які не розуміють, чому там вулиці не повинні називатися іменами російських композиторів, чи там, наприклад, Пушкіна, це ж взагалі для багатьох, це ж ого-го, що писала людина. На ваш погляд, вулиця Пушкіна повинна бути чи ні? Ні, не повинна. Моя думка така, дві базові речі. Перше. Сьогодні треба розірвати всі зв'язки з Російською Федерацією. Все забути, все викреслити, тому що це імперія, яка століттями знищує нас. Тому що, згадайте, Голодомор, знищення УПА, виселення українців до Сибіру, попереднє знищення козацтва, там, Мазепа, знищення української мови і так далі. Як на мене, це треба вирвати з корінням будь-які стосунки, будь-які зв'язки. І якщо сьогодні ми говоримо там, за Пушкіна, за Лермонтова, за Толстого, за якісь інших, за Булгакова там в Києві йде дискусія, якщо нація виховується на цій культурі і сьогодні фактично виховалася варварами, да? Про що можна говорити? Що це за культура, яка виховала покоління сьогоднішнє, яке гвалтує дітей, яке вбиває, яке грабує, так би мовити, і так далі. Моя точка зору така, ще раз, ми повністю 100% розвертаємося до західної цивілізації, яка сьогодні протягнула руку допомоги, і розриваємо з Росією по всіх важелях. В тому числі, да, складне питання мови, наприклад, але... Я б його зараз не торпедував, тому що цей процес іде самостійно. Тобто дуже багато людей, я зараз це бачу, спілкуюся, вони говорять, ми самостійно переходимо на українську мову, нам треба трошки часу і так далі. Але це теж процес, який буде тривати, ну він буде поступово йти, тому що це значно важче, тому що в нас мільйони громадян спілкуються російською мовою. Але знову ж таки держава має підштовхнути тут ситуацію, створити умови, я думаю, що все буде гаразд. Знову ж таки, читаю багатьох там істориків, які пишуть про те, що дуже шкода, що війна мала стати тригером і поштовхом до того, що от заборонили проросійські партії, якісь проросійські тези, в принципі, які до цього звучали, були абсолютно нормальними. І якщо говорити на парламентському рівні, то ніби заборона є, але ті люди далі залишаються в парламенті, які раніше зовсім інше говорили. Що з тим робити? Чи повинні вони там бути, чи ні? Ну, якщо ми говоримо про парламент, тут є юридичні проблеми, навіть конституційного характеру. Чому? Тому що ОПЗЖ можна заборонити, але вони переназвали фракцію, але забрати мандати на сьогоднішній день, ну, скажімо так, згідно чинного законодавства, мають бути рішення судів персонально по кожному депутату. Зрада, там інше, рішення суду, тоді людина втрачає мандат. Мені здається, ми повинні зробити все можливе для того, щоб вичистити основу для цих партій на перспективу після перемоги. Далі, ті люди, які причетні до ОПЗЖ, до таких політичних сил, повинні бути люстровані. Ви ж пам'ятаєте, після Майдану 2014 року відбулася люстрація правоохоронців, тих інших. Теж було багато розмов, але їм поставили блок. Неможливість повернутися в органи місцевого самоврядування. А потім вони через суди поверталися, були певні нюанси. Було багато нюансів. Суди у нас, на превеликий жаль, ще продажних вистачає. Але якщо взяти в загальному кількість тих, що повернулися через суди, я думаю, там відсотків 10-90 не пройшли далі через це сито. Інша проблема, що Конституція говорить про те, що заборонити людині балотуватися, тобто працювати, наприклад, ми можемо заборонити в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади, там, правоохоронних органах. А от балотуватися, тут питання складне. Ну дивіться, при бажанні все можна зробити. Треба мати політичну волю, так як з каналами проросійськими, пам'ятаєте? Війна, туди-сюди, 5-10, не буду називати, там, значить, багато було патетики, ноль результату. Тут менше було патетики, прикрили. Маємо сьогодні плюс, тому що фактично в ефірі, ну, війна – це одна історія сьогодні, до того більш-менш проукраїнський спектр. Далі ми там дискутуємо, хто правильно, неправильно, але вже такої проросійської конкретно інформаційної політики не було. Гаразд, з каналами зрозуміло, молодці, закрили вчасно, нехай, може, навіть, можна сказати, відтерміновували це питання. Але партії, чому саме зараз? Ті колаборанти, які на Херсонщині, наприклад, ми спілкувалися з журналістом Олегом Батуріним, тільки з полону людина вийшла і каже, що перетелефонував до нього друг, який десь там був депутатом від ОПЗЖ туди-сюди і в полон таким чином потрапив. І каже, що от таких людей на одній Херсонщині є дуже багато, які от раніше представляли саме цю партію. Це так, є декілька проблем. Перше,
Ну, за ці ж партії голосували українці. Частина. Достатньо велика. Згадайте, ще 10 років назад партію регіонів підтримували, а Януковича обрали президентом. Плюс у нас була фракція комуністів і так далі. Це перше. І тут питання, як із церквами, розумієте? Треба працювати з людьми, треба працювати з їхніми розумінням ситуації, що не можна підтримувати проросійські політичні сили, інформаційні потоки там і так далі. Це перше. Друге. Нашій країні весь час за ці 30 років не вистачало одного – здорового націоналізму. Націоналізму. Тому що ідеологія націоналізму, сьогодні ми вже всі майже стали націоналістами, вона дуже чітко говорить про те, що варто зробити для того, щоб нація, да, держава була убезпечена від різного роду впливів. І в принципі, якби президенти України, якби більшість парламенту була націоналістично зорієнтована, у нас би не було цих проблем. Ми просто прихлопнули б і партії, і канали набагато раніше. І відповідно процес підростання молодого покоління, наприклад, формування ідентичності, він йшов би значно швидше. У нас цього не було. Ну, тобто, це почало з'являтися, але бурхливо воно вибухнуло під час правління Януковича, як спротив. Потім, знов ж таки, ви праві, тригер. Війна 14-го року. І як можливість захиститися. Да? Оце все слава Україні, героям слава, багато різних інших моментів. І зараз от наступний етап. На жаль, ну, отакий наш шлях. Ну, і ще був якийсь такий певний період, коли націоналізм асоціювався, напевно, з чимось не зовсім хорошим в Україні. І якось, коли ми казали, що там націоналісти, чи навіть ми казали «Слава Україні», це теж не завжди було дуже добрим. Це інформаційна політика, це недопрацювання. Дивіться, ми жили... Ну, вже, може, напевно, ви не жили в Радянському Союзі. Я там трішки, там, скажімо, прожив, скільки, 9 років. Але за часів Радянського Союзу націоналізм, український націоналізм табуювався, він інформаційно знищувався, да, Бандера, все інше. Тобто була цілеспрямована пропаганда держави десятками років. Але поступово ми змогли цю ситуацію змінити. Колись ми в цій студії з вами спілкувалися рік тому чи два про Бандерштат. Так, розумієте, от це як яскравий приклад, коли ряд молодих людей 15 років тому називає фестиваль молодіжний Бандерштат. Що тоді ще це 2007 рік сприймалося, знаєте, так по-різному, да, не зовсім. І було багато критиків. Зробіть щось нейтральне. Ну для чого Бандера, для чого це все і так далі. Але коли 15 років ти працюєш над цим проектом, і він стає великим і тим, яким сприймають, то це теж міняє, да? Тому що коли раніше, можливо, там з дитинкою йшли, думали, там отак, а тут йдуть на Бандерштат, їм це подобається, да? Тут вони бачать червоно-чорний прапор, вони бачать там, значить, сцени українську музику, вони бачать якусь виставку. Там, ну, постійно у нас зброя була, тому що ми показували, залучали правоохоронців, військових і так далі. Це вам як приклад. Тобто, чим раніше б ми почали цю історію, хоча ми багато хто почав в 91-му році, і тим швидше ми прийшли до розуміння того, що націоналізм – це нормально. Гаразд, змінюємо тему. Сподіваємося, що дійсно люди почнуть розуміти, навіть в питаннях церкви, дерусифікації, мови, зміниться їхнє ставлення. Шкода, що таким чином, але добре, що воно стане зовсім іншим. Про, власне, поміч армії хочу поговорити про ваш проєкт «Фронтовий пікап», про автівки для Збройних сил України. Розкажіть, де їх дістаєте, де збираєте на них гроші, як це відбувається? 12 березня ми оголосили про цю кампанію нашу, залучили дуже багато людей. Відповідно, найближчим часом, буквально, можливо, цього тижня буде звіт, вже за 2 тижні, але хочу вам сказати, ми або самі завезли на фронт, або допомогли іншим, хто звертався, вже більше 50 автомобілів. Вдумайтесь. Тобто, як це відбувається? У нас є жертводавці. Ну, в основному це громадяни, через соціальні мережі і так далі. Є партнери, які надають автомобілі, в тому числі литовці, декілька автомобілів. Плюс є бізнесмени, які мене добре знають. І найбільше автомобілів ми допомогли військовим частинам, волонтерським групам. Ну, наприклад, там звертаються десь там, знаєте, східних теренів, що дивіться, в нас є гроші, але їхати там в Німеччину дуже важко, де що, як. Поможіть підібрати, допоможіть
купити, допоможіть завести в Україну, допоможіть глянути, чи вона нормальна, чи ні, можливо, десь підфарбувати, десь інше. І якщо можна, доставте або нам, або на фронт. От, власне, оцими процесами ми займалися. Вони такі, знаєте, багатопрофільні, багатопланові, але дійсно трішки більше 50 автомобілів. В звіті буде розписано буквально по кожному автомобілю. Ми не будемо писати, куди ми завезли, в територію яку, але будемо писати кому, да? Тобто хто сприялися і так далі. Я 12 березня говорив про цифру 100 автомобілів як таку велику мету. Ну, поступово ми разом з громадянами, хочу подякувати волинянам, українцям, які підтримали цю ініціативу, далі продовжують підтримувати, власне, працюємо над цим. Це дуже питання важливе для воїнства, тому що мобільність. От ми були не так давно з моїми колегами з литовцями в Одесі, в Миколаєві, в Дніпрі, приїжджали, спілкувалися з військовими, вони кажуть, це просто, ну, супер необхідність. Більше того, хлопці скидають фотографії, де розбиті ці машини, які ми завозили, зокрема буси, там, ну, просто вони попадали під обстріл там і так далі. І це говорить про те, що, ну, вони використовуються і вони дуже потрібні на фронті. Так зване нульове розмитнення допомагає вам завозити автівки зараз? Дивіться, я не скажу, що це суттєво допомагає, тому що воно і без того якби везлося. Ви ж знаєте, що ця дискусія, вона ширша. Вона ширша в тому плані, що з одного боку ми маємо ситуацію, коли десяток років, ви пам'ятаєте, всі ці заворушення, пікетування, що зробіть нульове розмитнення, дайте можливість українцям завести автомобіль. Зробили. Маємо іншу історію, інший бік медалі. 10-кілометрові черги на кордон. Волонтерські групи, які працюють з ЗСУ, не можуть проїхати. Переселенці теж. Воїни, які сьогодні на фронті, не мають там, ну, можливо, гроші мають, можливо, хтось і не має, не мають можливості персонально завести. Да? Ще багато інших моментів. Тут треба певним чином врегулювати цю історію. На жаль, дискусії останні 3 тижні ведуться, але рішення немає. Тобто парламенту, змін до чинного законодавства, я думаю, що вони наведуть. Ну, наприклад, рішення обмежити ввіз автомобілів з нульовим розмитненням по ціні. Да? Ну, не можна там ввозити в сьогоднішній час там машини за 100 тисяч доларів. Раз. Друге, заборонити продавати. Варіант. Тобто громадянин ввозить її собі, там 3 роки він нею користується, 2 роки, рік, я не знаю. Але не перекупщики, правильно, які сьогодні на цьому заробляють дуже великі гроші. Тобто оці невеликі обмеження, які не будуть стосуватися простих людей. Ну, тобто якщо я маю 5-7 тисяч доларів, я хочу собі завести чи своїй родині автомобіль, до тебе ніяких обмежень тобто, не буде. Тобто, якісь зміни будуть, але про скасування, як оце писали в ЗМІ, говорити рано. Ну, ви зрозумієте, насправді суспільство концентрує свою увагу на оцих проблемах. Але мало хто говорить про те, що завозяться десятки тисяч автомобілів для простих українців, для волинян, в тому числі, і для переселенців, які втратили автомобілі там, в зоні бойових дій, для дуже багатьох людей. Тому я вважаю, що оці обмеження треба поставити, але закривати цю можливість. Тобто, що значить прикрити цю історію? Це значить, що якщо сьогодні людина везе автомобіль за 5 тисяч доларів, якщо ми прикриваємо, той самий автомобіль вона буде вести за 7,5. Тобто ми фактично виймаємо з кишені простої людини додаткові гроші. Да, вони підуть в бюджет, де вони там діваються, ця дискусія достатньо довга. Мені здається, треба поставити певні перепони, щоб не було зловживань. Все буде гаразд. Ну і з іншої сторони, для тих людей, які кажуть, що все-таки елітні автівки завозять, ми спілкувалися з керівником Інституту дослідження авторинку, з 30 тисяч автівок тільки 40 насправді були елітними. Тому якщо внести обмеження, то справді в шалено великої кількості людей вони стосуватися не будуть. На ваш погляд, коли можуть оті зміни вступити в дію, коли зможуть за них проголосувати? Цей парламент приймає рішення майже щотижнево, зустрічається день там, ось, але щоразу, коли я запитую, бо це комітет з питань економіки, там інші колеги, я не є в цих робочих групах, що ж там вирішили? Дискутують. Чесно, не можу сказати на сьогоднішній день, чи, наприклад, цього тижня планується засідання парламенту, буде рішення. Тому що, ну, яке б ти рішення не прийняв, воно якби викликає моменти. Хоча ті рішення, про які я кажу, як на мене, вони не будуть викликати в 99% громадян якихось питань. Обмеження на продаж і обмеження по ціні.
І ще одна тема для обговорення. Все-таки ви є представником округу, який межує з сусідньою країною, зокрема з Польщею. І от хочу вас перепитати про міжнародну співпрацю. От ви вже розповідали про те, що ваші колеги литовці сюди приїздили. Розкажіть детальніше про те, що от на вашому рівні нині відбувається спілкування, що кажуть вам? Дивіться, що я хочу сказати. Я прийняв рішення про те, що я не маю можливості розкоординуватися в міжнародному контексті, як голова групи, співголова групи дружби з Литвою, це такий конкретний напрямок. Тому ми вже 4 поїздки з хлопцями здійснили, з дівчатами-литовцями. Вони предметні. Да? Ми, коли у Дніпрі говоримо, ми піднімаємо, там є питання, ми їх записуємо, фіксуємо. Далі вони на своєму рівні, або на рівні Литви, або на рівні Європейського Союзу, штовхають далі. Да? Тобто це дуже важливо, щоб парламентарі бачили на свої очі проблематику там, де в нас сьогодні йдуть військові дії, де є проблеми. В тому числі йде процес, наприклад, сьогодні підготовки підписання угод про співпрацю двох міст Литви з Володимиром Нововолинським. Ми сьогодні ініціювали проведення комітету з питань економіки Литви в Києві. І в кінці травня це відбудеться. Я запропонував, кажу, хлопці, приїжджайте до нас. А чому економічний комітет Литви дуже важливий? Тому що це питання транспортування зерна. Це питання сьогодні палива, це питання, в принципі, надання статусу нам в Європейському Союзі, про що ми сьогодні боремося, і вся наша дипломатія направлена. Тобто, грубо кажучи, Литва є дуже таким активним нашим адвокатом, і от з огляду на те, що фактично мене обрали з співголовою групи дружби, я на цьому сконцентрувався. Хоча є контакти з поляками, з дуже багатьма іншими колегами. Дуже дякую вам за цю розмову. Нехай дякую усі вам. Ваші проєкти вдаються, і звичайні проєкти по співпраці на окрузі, і законопроєкти. Дякую вам, дякую, що доєдналися дякую. Сьогодні до нашої розмови. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Хочу вам нагадати, що сьогодні гостем студії був Ігор Гусь, народний депутат України. Залишайтесь 12-м каналом, у нас тільки достовірна інформація, і все буде Україна.